Карантин вихідного дня можуть запровадити в Україні вже із 14 листопада. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов в ефірі програми «Право на владу». За його словами, у суботу та неділю зачинятимуть все, що не належить до об'єктів критичної інфраструктури. Працюватимуть лише продуктові магазини та аптеки, а також курсуватиме транспорт. Його роботу обмежувати не будуть. Щоб підготуватися, потрібен час, тож цими вихідними все ще буде без змін. А от вже за тиждень, ймовірно, запрацюють нові правила. На думку Степанова, це дасть змогу хоч якось розірвати ланцюг передачі вірусу. Питання щодо посилення карантину вирішуватимуть вже сьогодні на позачерговому засіданні уряду. Прем'єр Шмигаль каже, над рішенням щодо карантину вихідного дня ще працюють експерти.